велика пожежа під Москвою і чому в українській розвідці попереджають про складний місяць попереду. Таке розкажу нині в ТСН, але не тільки. Підпишіться на наш YouTube, поставте дзвіночок, також чекаю коментарів, які історії зацікавили найбільше. Ну а поки ви ставите лайк цьому відео, ось ще кілька тем наступної півгодини. Шість годин вогню і густого диму. Немає просто слов. Одні емоції. Просто бам і все. Понімаєте? Аж пить глаза і нічого, ну, все. Росія атакувала Одесу калібрами. Куди влучили і чи були там люди? На швидкості в'їхав у натовп. Я ще дітям крикнула, що скоро всі на сторону, тому що дуже сильно летить. На Закарпатті під колесами машини загинула 6-річна дитина. Чи був водій тверезим? Головний археологічний скарб України дістався від скіфських царів, а нині надійно захований. В одному місці зійшлося все. І так буває потім діло. ТСН нагадає історію золотої пекторалі, яку знайшли 53 роки тому. Як вона не дісталась росіянам? П'ятеро людей загинуло і 41 поранений в Покровську на Донеччині. Росіяни вдарили по місту іскандерами, зруйнували один будинок і 16 пошкодили. Серед поранених 4 дитини. Двоє підлітків серед 6 потерпілих і в Селидовому туди окупанти скинули 3 керовані авіабомби. По Окураховому били касетними боєприпасами з ураганів, там троє потерпілих. Жінка загинула, чоловік поранений від влучання по будинку в Торецьку. Загалом по Донецькій області окупанти завдали майже 3 тисячі ударів, понищили 85 цивільних об'єктів. Двоє загиблих і 8 поранених є на Херсонщині. У Степанівці ворожий снаряд влучив багатоповерхівку, вбив чоловіка на балконі. Ще 2 мешканців вразили уламки. Літня жителька Гаврилівки загинула у власній оселі. Потерпілі є в Береговому, Дніпровському, Понятівці та в самому Херсоні. 4 поранених в Нікополі на Дніпропетровщині. Окупанти весь день били з артилерії та атакували дронами «Камікадзе» райцентр та сусідні громади. 62-річного чоловіка шпиталізували з уламковими пораненнями. Також постраждало 3 жінок. Понівечено 4 багатоповерхівки і стільки ж приватних будинків. Побито агропідприємство та інфраструктурний об'єкт. Літня жінка поранена унаслідок авіаудару по селу Верхня Терса, це на Запоріжжі. Прифронтові міста і села тут витримали майже 500 атак, без житла залишилося 5 родин. 4 поранених в Одесі. Вранці росіяни атакували місто 2 калібрами. Один збити не вдалося, влучання зафіксували у склади з продуктами та побутовою хімією. Спалахнула масштабна пожежа, вогонь поширився на понад 3 тисячі квадратних метрів. Його приборкували майже 6 годин. Подробиці розкаже Сергій Осадчук. Повітряна тривога, потужний вибух і стовп чорного диму. Російський калібр влучив у продовольчі склади однієї з мереж супермаркетів. Зранку сюди прийшли на роботу понад 500 працівників. Вони усі встигли до удару зайти в укриття. Це пройшло якраз минуту після тривоги, як дали. Ми вийшли всі на вулицю і просто дивимося, як на нас летить ракета. Вона летить, я просто єдине, що я успів зробити, це просто нагнутися і закрити голову. Різкий взрив, все почало падати. Ну, це просто, ну, не передати емоціями. Це було дуже страшно. Просто минута времени поіграла роль, типу, вживі ми були прийняті. Ну, просто прильо ракета і все. І просто немає просто слов. Одні емоції. Просто бам і все. Понімаєте? А скажіть, будь ласка, ви... Аж пить глаза і нічого, ну, все. З місця прильоту швидкі одразу забрали 3 поранених – 19-річного юнака і 2 чоловіків, які проходили повз. Ушпиталили їх у стані середньої тяжкості. Але посадовці припускають, постраждалі ще можуть пізніше звертатися до медиків. Слава Богу, що всі живі. Це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває, ви це самі засвідчили. 5 тисяч квадратних метрів руйнувань і 3 тисячі з них охоплені вогнем. Майже 100 рятувальників працювали за підвищеним рангом виклику. Аби вистачило води, по залізниці підігнали пожежний потяг.
Дуже велике пожежне навантаження саме через площу і через те, що всередині дуже багато матеріалу, який дуже легко горить. І в момент, коли вже пожежа була майже локалізована, знову сигнал повітряної тривоги, рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, і пожежу знову спалахнула ще більше. З-під завалів врятували собаку, який охороняв склади. Під час вибуху його привалило конструкціями. Витягти тварину вдалося після того, як приміщення охопив вогонь. Почали роботу по ліквідації завалу і обнаружили там собаку. Ми її винесли, хлопці надали їй допомогу. От вона зараз знаходиться там. Легка контузія в неї і вона шокована. На місці ракетного удару працювали психологи. До них звернулися кілька десятків людей. Це переважно жителі сусідньої багатоповерхівки, де від вибуху повилітали вікна. Людям обіцяють допомогти їх засклити. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1. Ситуація на фронті зараз складна і так триватиме щонайменше місяць. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю американській газеті «Філадельфія Інкуайра». Утім, за його словами, Армагеддону не буде. Сили оборони зроблять все можливе, щоб звести на нівець успіхи окупантів. Головними проблемами назвав брак західних артилерійських снарядів та кількісну перевагу росіян в живій силі. За даними Генштабу, найважче нині на Покровському напрямку. Запеклі бої точать за населений пункт Новоолександрівка. Окупанти другу добу намагаються повністю захопити село. Українська армія не дає ворогу йти на прорив. Важливість Новоолександрівки в тому, що вона розташована поблизу траси Бахмут-Покровськ. Бомби, вибухи артилерійських снарядів та щоденні спроби ворожої піхоти просочитися лісами та ярами ближче до обласного центру. Такі нині реалії на північ від Харкова. Українські воїни під десятками щоденних авіаударів не лише стримують натиск окупантів, а й при першій ліпшій нагоді намагаються контратакувати. Із передових позицій воїнів Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України повернулася знімальна група Олександра Моторного. Буває по 10 штук, буває більше, буває менше. Тихо не буває? Тут не варіант. Останню неділю більш інтенсивно почали вони працювати. Тормував. Не дай деду, що тут випаде. Акурат. Донечку. Не перелетів, комуніст. Давай, я бігом ныряю. Бігом ныряю. У нас сьогодні хватило тільки 10 секунд, щоб вскочити сюди, тому що в 20 метрах ми вже по дорозі прицілилися і чекали, поки ми пройдемо. Вишукують, наводять найчастіше міномети і чекають найменшого руху. Вони вас бачили, вони вас супроводжували, куди ви йдете. Кількома простими словами гранатометники Хартії пояснюють серію важких розривів і кулеметні черги, що пролунали посеред літньої ночі. Вчора взагалі нічого не замовкало. Вчора тут просто ніхто б сюди і не прийшов, і не вийшов звідси. Важкий калібр працював? Це важкий калібр працював. І це продовжувалося з вечора і до ранку. Зранку і до вечора постійно. Це ліс на півночі Харківщини, куди влітку 24-го року знову повернулася інтенсивна війна. Зараз інтенсивніше стало тут війна чи навпаки? Трошки інтенсивніше стала війна через те, що почали ми штурмувати. Вони агресивно відповідають. І це нині дуже динамічна битва на зустрічних курсах. Ми більше контратакуємо чи атакуємо, чи ми більше в обороні стоїмо зараз? Паритет. І ми, і вони. Не можу сказати, що хтось зараз більше, хтось менше. Тобто це така війна на зустрічних курсах? Так. Північніше Липців на межі Глибокого та від Лук'янців. Користуючись рясною зеленкою, рашисти щодоби пробують пройти у бік Харкова. Вони просачуються там парами, тройками. Буває там трошки більші групи до відділення. Це нашим багато для таких умов? 8 це дуже багато. Ну, хто б як не казав, ну, на мою думку, це прям, ну, це суттєва сила, яка може наробити дуже багато пакості.
Плев, Пірог та Фізик – гранатометники роти вогневої підтримки Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Звісно, не вони одні, але саме на цій ділянці, у цьому лісі, на Липецькому напрямку, їх стійкість, помножена на вміння влучно стріляти, тепер зупиняє ворожу піхоту. Мілкими групками, але питається це, останні, вважаю, 4 дні інтенсивно у нас тут крили. Капець. В основному ми працюємо, коли видно скупчення, коли видно, куди можна попрацювати. Хлопці настільки якісно відпрацьовують, що не вдається ворогу скупчитися, просунутися вперед або навіть там провести якісь інші маніпуляції. Вони просто не можуть цього зробити. Натомість ворог просто засипає увесь район сотнями важких артилерійських снарядів та авіаційних бомб. Самоділі ще треба забрати її тут. Покриття. Капчики ваші любимі. Летить тільки в нашу сторону, лучше, бо їхні. О! Що ще впаде? Жарт про ще одну бомбу, насправді, то лише спостереження, кажуть гранатометники Хартії, і досвід багатьох тижнів війни на Харківщині. Вчора за 15 хвилин, поки вибігали працювати, було два заходи. Та ні, немає нічого, просто блядь. Навскидку, скільки от таких заходів на добу відбувається? Буває в течение пару годин 4 заходи. Московицькі літаки кабаності зазвичай заходять парами по багато разів щодоби. Інколи, твердить Лев, наближається у притул до лінії зіткнення. Вони доволі низько проходять. Над вами? Ну, відносно, вони так по правій стороні, і він отам спереді вже в тилу нас розворачується і назад уходить. Пуски, коли він робить, це вже відбувається. Фактично перетинаючи лінію зіткнення, да, так? Да. Ефективної протидії рашистським бомбам, це визнають по всьому фронту, наразі просто не існує. Копати. Укапуватися можна глибше. А як копати, якщо от летить постійно? Бистро? Так, бистро копати. Ну, а як ще? Знову летить, так? Ще один кабік. Оце такий звук. Липень. Пішу зв'язок. На якій дистанції приблизно? Це туди далеко ще. Аж там значно тиловіше селище Липці. Через постійні ворожі артилерійські та авіаційні удари воно нині перетворилося на суцільну пустку. Ось це є Липці на північ від Харкова. Саме тут тепер проходить лінія фронту. І от лише за кілька годин, поки ми перебували тут, на цей населений пункт прилетіло, ну, щонайменше півдесятка коригованих авіаційних бомб. Тепер почався ще мінометний обстріл. Насправді цієї ночі на самій Липці і навколо селища вибухнуло значно більше ворожих бомб. Було точно 5, перед тим як ви заїхали було 9. І там 9 було на протязі півгодини. Авіаційні каби – це дуже суттєво, визнають воїни Хартії, та насправді єдина серйозна перевага ворога. Московитів також дуже багато кількісно, але кількість знищеної русні у лісах на Харківщині просто шалена. І чим далі ліквідованих окупантів тут тільки більше. Натомість лінію фронту, докладаючи просто титанічних зусиль, хартійці поступово відсувають до кордону. З півночі Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. А ще піхотинцям 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії, яку ми бачили в сюжеті, дуже потрібна допомога цивільних. На екранах зараз відповідний QR-код. На ділянці фронту північніше Харкова ворог використовує шалену кількість ударних дронів. За останній тиждень окупанти двічі поцілили по пікапах воїнів-хартійців. Машини знищені, непридатні для використання, а для доправлення на передній край підкріплення боєприпасів, продуктів і загалом результативного виконання бойових завдань дуже і дуже потрібні прохідні автомобілі. І саме за QR-кодом на екрані є можливість допомогти піхотинцям Хартії, щоб терміново зібрати кошти на необхідний транспорт. Обов'язково долучайтеся до збору, жодна гривня не буде зайвою. І пишіть в коментарях, як часто ви донатите на допомогу війську, скільки в середньому, наприклад, витрачаєте на це щомісяця. А ще ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube-канал, а випуск ТСН триває, ще багато важливого попереду.
Масштабна пожежа у Підмосков'ї. Палає науково-дослідний інститут «Платан» у місті Фрязіна. Це підприємство обслуговує оборонний комплекс країни-агресорки і виготовляє електронно-променеві прилади та екрани. Локалізувати пожежу за кілька годин не вдалося. Вогонь пішов перекриттями. Повідомляють про 9 заблокованих у споруді людей. Державний холдинг «Роселектроніка» одразу заявив, споруда давно не належить науково-дослідному інституту «Платан». Ще з 90-х років вона нібито в приватній власності, але пожежу площею в 3,5 тисячі квадратних метрів уже гасять більше як 100 людей і 40 одиниць техніки. Євросоюз може відправити Україні гроші, зароблені завдяки замороженим російським активам в обхід Угорщини. Перший транш можливий вже наступного тижня, але тільки якщо міністри закордонних справ країн-учасниць ЄС погодяться на пропозицію Єврокомісії використати певну схему. В чому вона полягає, дізнаємося в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона з нами наживо. Зоряно, вітаю. Отже, чи є вже рішення і скільки грошей може отримати Київ? Вітаю, свято. Буквально щойно рішення оголосив глава європейської дипломатії. Жозеп Борель традиційно вийшов до журналістів розповідати про підсумки засідання і сказав, що Україна отримає гроші від заморожених російських активів. Міністри погодили план. Ну, в принципі, і ще раніше видання «Політико» з посиланням на анонімних дипломатів писало, що жодна країна ЄС не заперечувала проти ідеї Єврокомісії піти в обхід Угорщини. А вето Будапешта у цьому випадку не має значення. Рада ЄС не вважає, що рішення потребує єдності, адже це не гроші європейських платників податків. Угорщина свого часу утримувалася від рішення створювати фонд допомоги Україні і розпоряджатися прибутком від заборонених російських активів. Отже, пояснив сьогодні Жозеп Борель, їй не обов'язково тепер і визначати долю цих коштів. Їх хочуть направити на зброю для України, проти чого, власне, і виступає Угорщина. Після саміту у Швейцарії, де було відкрито дипломатичний шлях та відповіді Путіна, який їде до Північної Кореї та взагалі скрізь, де він може отримати зброю, це явно підготовка до довгої війни поза дипломатичним шляхом. Ми маємо збільшити нашу підтримку України. В нас є ці доходи від заморожених активів. Сума, накопичена завдяки цим коштам, досягає 2,5 мільярдів євро. Наприкінці липня Борель поточнив терміни, Україна отримає частину, а саме більшу половину – 1,4 мільярда євро. Інша частина надійде наприкінці року. Гроші витратять на прямі закупівлі зброї для України. У ролі своєрідних посередників виступатимуть країни ЄС, і західні ЗМІ повідомляють, що вже і визначено, які саме – це Німеччина, Чехія, Данія, потім їх змінять інші. Таким поворотом обурена Угорщина. Глава ЄМЗС наполягає, що необхідно було одностайне рішення і попередив, що його країна готується оскаржити це. Святе. Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко про прибуток від російських активів на користь українського війська. Це рішення в ЄС уже ухвалили. Наїхав на натовп дітей, які гралися біля будинку в селі Руське на Закарпатті. Водій на швидкості зніс дерево, електричний стовп і людей. Шестирічна дівчинка загинула на місці, 27-річну жінку з немовлям забрала швидка. Свідки стверджують, водій був п'яний і ледь тримався на ногах. Світлана Даніщук розкаже докладніше. Трагедія сталася ось на цьому місці близько 9-ї вечора. Свідки бачили, як водій на шаленій швидкості влетів у дітей, коли вони саме гралися на узбіччі. Від удару 6-річна дівчинка загинула на місці. Постраждала й 27-річна жінка з немовлям, яка в той час наглядала за малими. Я ще дітям крикнула, що скоро всі на сторону, тому що дуже сильно летить. А ще так, він виляв дуже. Іванна Мартин, одна з постраждалих, каже, в момент удару поряд з нею було щонайменше п'ятеро сусідських дітей. На щастя, більшість встигли відскочити. Сама жінка тримала на руках 9-місячну племінницю. Зараз дівчинка з численними забоями у лікарні. Він як крутанув, газанув і на самих дітей. Ми прибігли, а той куча пороху, бум такий був і взорвалася бомба. Авто знесло дерево, бетонний стовп і, наїхавши на маленьку Тамару, причавило її. Бабуся дівчинки каже, кинулася витягати онучку з-під авто, але було вже пізно. Дитина нараз померла, синіла нараз, він перейшов їй ножки.
Жінка не може припинити плакати, каже, опікувалася онучкою, бо мама дівчинки померла 2 роки тому, батько на заробітках. Перший клас мала йти тепер. Випускний пройшлий тиждень був сад. Ой, божечко, така смерть, Боже мила. Без сліз згадувати про маленьку Тамару тут не може ніхто. Золоте, красиво, і ти кажеш, радісна була, співала, танцювала. 6 років. 37-річний водій, який скоїв смертельний наїзд, місцевий. Люди кажуть, він часто сідав за кермо п'яний і влаштовував ДТП. А в день, коли сталася ця аварія, ледь тримався на ногах. Він п'яний, ледве з машини вийшов. Він казав, що дитина на дорогу прибігала. Ну, дитина на дорогу не прибігала, вона бавилася на узбіччі там. Збіглися сусіди і його хотіли тут скінчити, самосуд з ним зробити. Про те, що винуватець ДТП не раз притягався до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, підтвердили і в поліції. Як і те, що в момент аварії він був п'яним. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму в 11 разів. Зараз чоловік під вартою. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, ТСН, 1+1. Арешт без права на заставу. В Кривому Розі обрали запобіжний захід жінці, яку підозрюють у вбивстві своєї доньки. 20 червня вона повідомила поліції про зникнення 10-річної дівчинки. 2 доби правоохоронці з волонтерами та кінологами прочісували місто, врешті з'ясували. Дарину востаннє бачили 15 червня. Відтак мати зізналася, що того дня під час сварки вбила дочку. Тіло у валізі вивезла на дачу, сховала в підвалі і забетонувала, аби відвести від себе підозри. За 5 днів потому повідомила про зникнення доньки. За скоєне їй загрожує до 15 років тюрми. У 40-річної жінки є ще 2 дітей, нині вони в родичів. За даними поліції, родина не була на обліку в правоохоронців чи в соціальних служб. Вона сказала, що дитина пішла і вона не знає, де вона і з ким. Далі вона співпрацювала зі слідством, допомагала у пошуках. Поліцейським із зібрана відповідна інформація, доказова база для того, щоб повідомити цій жінці про підозру скоєння навмисного вбивства. Залишиться і надалі одразу під 2 арештами. У Печерському суді столиці розглянули клопотання бізнесмена Ігоря Коломойського про зміну запобіжного заходу із арешту на більш м'який. Йдеться про справу, нібито про замовне вбивство, який бізнесмен отримав підозру минулого місяця. Вже в суді з'ясувалося, у підозрі вказано, що Коломойський не замовляв, а підбурював замовника. Справу порушили торік у серпні, хоча сам інцидент трапився 21 рік тому в Криму. Тоді невідомі побили місцевого адвоката, він вижив, нападників арештували, і вони навіть відсиділи свої терміни. А Ігоря Коломойського різні суди, зокрема й лондонський, визнали непричетним. Нагадаю, коли з'явилася ця інформація і ця справа, Бюро економічної безпеки відкрило і провадження про зникнення готівки з Приватбанку 10 років тому. За цим провадженням Коломойський також має підозру і з вересня минулого року перебуває в СІЗО. Відповідно, адвокати бізнесмена акцентували увагу суду, що їхній підзахисний не може одночасно відбувати 2 запобіжки. Суддя їхні аргументи не врахувала і прохання Коломойського про заміну арешту відхилила. 479 українських спортсменів та тренерів вбила Росія з початку повномасштабного вторгнення. Понад 500 спортсменів, спортивних об'єктів в Україні зруйновано російськими ракетами та снарядами. Дані оприлюднили в Міністерстві молоді та спорту. Деякі з загиблих спортсменів нині могли б боротися за олімпійські ліцензії та готуватися до Олімпіади в Парижі. Натомість вони вже ніколи не піднімуться на п'єдестал. Розслідується 29 кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів, унаслідок яких загинули українські спортсмени та спортсменки. 3000 українських атлетів нині в силах оборони протистоять російським окупантам на полі бою. Попри зруйновану інфраструктуру та постійні обстріли, українські олімпійці готуються до головного старту сезону, власне, Олімпіади. Україна вже має 101 ліцензію у 20 видах спорту, а Росія та Білорусь позбавлені права командної участі в іграх у Парижі. У нас зараз і легкоатлетів, я знаю багато дуже, які
зараз боронять нашу державу, але вони були членами зборної, і якби не війна, вони готувалися на Демідюк, наприклад, висотник зі Львова. Да? Ну, тобто багато людей, які прийняли для себе рішення і піти боронити, розуміло, що це не можна поєднувати, на жаль. Без струму сотні тисяч споживачів у 7 областях через численні російські обстріли. Про це повідомили в «Укренерго». Ще понад 65 тисяч осель залишилися без світла через негоду. Через таке відключення електрики сьогодні стали жорсткішими. Обмеження застосовують в усіх областях. Із 19 до 23 години вони є суворішими. Завтра, за даними ДТЕК, знеструмлення за графіками діятимуть упродовж доби. Українців закликають знизити споживання і вимикати всі потужні прилади, особливо в години пікових навантажень. 53 роки великої знахідки, над трактуванням якої досі б'ються науковці вже понад півстоліття. Також у червні, але 1971 року, якщо точно 21 числа, у кургані Товста могила на Дніпропетровщині археологи натрапили на золоту пектораль. Цій прикрасі приблизно 2400 років, і її власником, ймовірно, був скіфський цар, який історичні загадки ще може ховати наша земля, дізнавалася кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Кілограм – 148,5 грамів щирого золота. Фігури скіфів, пташок, тварин, комах, грифонів – усі з анатомічною точністю і безліч елементів квіткового орнаменту. Деталі дрібні, найбільші не переважають 2 сантиметрів. Робота, ймовірно, грецьких майстрів. Якщо її по деталям розібрати, то, в принципі, подібні деталі, вони відомі досить широко по грецькому світу, просто що не в такому масштабі. Кожен елемент пекторалі спочатку виготовили окремо, розповідає Оксана Ліфантій. А вже потім зібрали в єдину експозицію, зміст якої вчені досі розгадують. Скіфів своєї писемності не було. І все, що ми знаємо про них, це перекази писемних народів. Власне, оскільки ось це наше знання не є отриманим з першого джерела, да, от від самих носіїв культури, то воно дещо є спотвореним. І тому дослідники шукають аналогії у народах, які, наприклад, розмовляли такою ж мовою, і про яких нам більше відомо. Музейниця каже, що тепер науковці мають чи не єдиний спільний висновок про читання пекторалі. Її 3 яруси можуть бути тодішнім уявленням про побудову світу. Пектораль, яка репрезентувала світ живих, верхній фриз, дерево життя, яке з'єднувало світ живих зі світом мертвих і світ мертвих, нижній ярус. Ось людина згори, вона якби вінчала собою все це і, ну, по суті, на своїй шиї, на своїх плечах тримала оцю світобудову. Золоту пектораль знайшов Борис Мозелевський. Історик і його учень Мирослав Жуковський пригадує, що археолог завжди вірив, що знайде приховані скарби в скіфських курганах. Там буде щось велике і блискуче. Поруч зі скіфським курганом Товста могила пролягали залізничні колії гірничо-збагачувального комбінату, що поруч із Покровом. Курган не те, щоб заважав роботам, але тоді в Дніпрі будували новий житловий масив і була потрібна земля для озеленення. Тож місто отримало ґрунт, каже історик Жуковський. Гірничий комбінат замін від міста вагони для марганцю, археолог Мозолевський – пектораль. Ці розкопки, взагалі, вони є дивом, оскільки цей курган не потрапляв в зону розширення кар'єрів, і тому він би став би віки вічні. В одному місці зійшлося все. І так буває потім диво. Бажання одних, можливості інших, знання і досвід третіх. Пектораль лежала, по суті, на порозі поховальної камери. І це її врятувало. Бо коли Борис Мозолевський відкрив курган, він зрозумів – до нього тут уже побували грабіжники. Кургани вабили всі народи, які ходили степом. Значить, після скіфів були сармати, і, вірогідно, вони першими почали просто добувати золото в тих скіфських. Археолог Юрій Болтрик свого часу розкопував найбільші та найглибші скіфські кургани. На його думку, 90% курганів на території України пограбовані. Але навіть там, каже пан Болтрик, можна багато ще чого знайти. На жаль, дуже багато довелося копіями заміняти. З Оксаною Ліфантією ми роздивляємося копію пекторалі. Вона зроблена за зліпками з металу, а зверху покрита золотом.
Оригінал, який у музей виставлявся від моменту знахідки, сховали ще 2014-го. За 10 років російсько-української війни оригінал пекторалі виставляли лише один раз – з нагоди 50-річчя знахідки. Нині прикраса в евакуації. З метою безпеки місце не розголошують. Але справжню пектораль ТСН пощастило відзняти 2020 року. Ось ці унікальні кадри. Прикрасу спеціально для нашої знімальної групи дістали зі сховища, де на той момент її зберігали. Трусяться руки, коли ви виносите її? Трусяться. Боїшся її опустити. Ну, це дуже велика відповідальність. Хоча насправді пектораль могла би не дістатися Києву. За радянських часів усе найкраще забирали до російських музеїв. Саме тому в Києві і побудували музей історичних коштовностей. На українську пектораль, скажімо, тоді поклав око очільник Ермітажу. На момент знайдення пекторалі музей з необхідними умовами, з реставраторами, з там охороною вже існував. Тому таких підстав, які були раніше, нібито ви не можете забезпечити необхідні умови зберігання, їх вже не існувало. Тому, не дивлячись на можливі бажання, по правилам її передали, власне, у Київський музей. За таку знахідку 35-річний Борис Мозолевський отримав у Києві трикімнатну квартиру, а його нарешті взяли в штат Інституту археології. До цього моменту він вважався неблагонадійним. Він працював в науковій думці редактором, і виходили книги, які постфактум, після виходу, були визнані цензурою як націоналістичні. Це один момент. По-друге, він практикував писання віршів. Цей вірш був там з критикою комуністичного режиму. Він не вписувався в ці рамки. Ну і плюс він з певного часу він став україномовним. У Товстій могилі тоді було знайдено багато прикрас, але золота пектораль не лише головний археологічний скарб України. Скіфська прикраса є однією з головних археологічних знахідок 20-го сторіччя. Валентина Добрата, Андрій Ветошкін, ТСН 1+1. І напишіть в коментарях, який найбільш вражаючий музейний експонат вам доводилося бачити на власні очі або навіть тримати в руках. А я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші ефіри. А завершуємо, як завжди, підсумком. Ось головне за понеділок, 24 червня. Четверо поранених в Одесі. Росіяни атакували місто двома калібрами. Один збити не вдалося, влучання зафіксували у склади з продуктами та побутовою хімією. Спалахнула масштабна пожежа. Запеклі бої за Новоолександрівку. Окупанти другу добу намагаються повністю захопити село, але українська армія не дає ворогу йти на прорив. Цей населений пункт на Донеччині дуже важливий, бо розташований поблизу траси Бахмут-Покровськ. Україна вже наступного тижня може отримати гроші від заморожених російських активів. Йдеться про майже 2,5 мільярда євро. Як це зробити без згоди Угорщини, зараз вирішують міністри закордонних справ ЄС. Увігнався у натовп дітей, які гралися біля будинку. У селі Руська на Закарпатті нетверезий водій на швидкості зніс дерево, електричний стовп і наїхав на людей. 6-річна дівчинка загинула на місці, 27-річна жінка із немовлям у шпиталі. Без струму сотні тисяч споживачів у 7 областях через численні російські обстріли. Про це повідомили в Укренерго. Ще понад 65 тисяч осель залишилися без світла через негоду. Тому відключення електрики сьогодні стали жорсткішими. Обмеження застосовують в усіх областях.